Фірма «Монолог» відома на вітчизняному комп'ютерному ринку власними програмними інструментальними продуктами, кейс-системою СВС та графічним редактором «Монокад» оголосила всеукраїнську експертизу програмних систем. Схоже, що подібна експертиза в Україні проводитиметься вперше. Ще 5 років тому спеціалісти фірми помітили, що інформаційний організм суспільства хворий. Більше того, вилікувати його можна лише в тому разі, якщо буде встановлено правильний діагноз. Погодьтеся, сьогодні ми вже починаємо розуміти, що таке інформатика. Але ефективно застосувати її відкриття і досягнення для вирішення своїх потреб нам, на жаль, поки що не вдається. Тож, стикаючись в процесі роботи із запущеними хворобами інформаційних систем на підприємствах і установах, спеціалісти науково-виробничої фірми «Монолог» дійшли висновку, що розвиватися в напрямку інформатизації наше суспільство не зможе, поки не здійснить ретельне обстеження стану інформаційного організму. А тому й запропонували провести експертизу програмних систем, вже впроваджених і тих, що ще тільки розробляються, на предмет їх відкритості, модифікаційної здатності та відповідності технічним завданням замовників. І оскільки ефективність розробки на 70% залежить від вирішення проблем проєктування баз даних, то… Мета цієї акції полягає в тому, щоб визначити правильність та коректність проєктування систем баз даних саме з наукової точки зору. Справа в тому, що під час своєї діяльності ми мали можливість проаналізувати системи баз даних деяких підприємств України. І в багатьох з них були виявлені помилки, які зроблені ще на етапі проєктування баз даних. Приміром, є така досить стандартна і дуже розповсюджена помилка, коли при проєктуванні довідника підприємств, по-перше, використовується лише один файл бази даних, і по-друге, у цей файл штучно тискуються дані з різних інформаційних рівней. Наприклад, назва країни, або назва міста, або області у рядковому вигляді простим копіюванням переносяться з запису в запис. Це призводить до необґрунтованого і страшенного роздування файлу бази. Така помилка, на жаль, призводить до великих неприємностей. На жаль, таких помилок можна знайти безліч. Ось чому ми звертаємося до усіх підприємств та установ України взяти участь у експертизі і визначити для себе правильність та коректність проєктування власних банків даних. Як повідомили у фірмі, розроблена система експертних оцінок вміщує близько 40 критеріїв, причому майже 50 з них стосуються баз даних. Розпочати експертизу планується з вересня. У Сумах, де розміщується фірма, її буде проведено безкоштовно. Сьогодні вже йде відбір перших підприємств і установ, де через місяць-півтора працюватимуть експерти. Результати їх роботи послужать не лише основою для вироблення конкретних рекомендацій конкретному підприємству, а й у анонімному вираженні, оскільки це комерційна таємниця, будуть опубліковані в аналітичних дослідженнях. В майбутньому ж «Монолог» планує провести серію науково-практичних семінарів по прикладному промисловому використанню інформатики як науки.